Чорний список членів виборчих комісій склали у Комітеті виборців України. Про це сьогодні розповів його очільник Олександр Черненко. Дослідивши досвід минулих виборів різних рівнів, знайшли членів комісії, які напряму фальсифікували процес або ж просто заважали демократичному волевиявленню. Щодо майбутніх виборів президента, Черненко запевнив, що загрози їхнього зриву немає. Єдине, що непокоїть, це велика кількість технічних кандидатів. У комітеті вважають, що таких 2/3 від усіх зареєстрованих. На підставі наших попередніх моніторингів ми склали попередній список членів комісії різних рівнів. На сьогодні цей список включає майже 350 осіб у всіх регіонах України. Скажімо так, членів комісії, до яких у нас є питання. Я відразу скажу, що 99, мабуть, відсотків цих членів комісії сьогодні не просто не понесли жодного покарання за свої злодіяння, навіть не відкриті кримінальні справи.